Благодійний фонд «Хеседбешт» упродовж 2 місяців працював за новим проектом соціальної допомоги населенню. Напрацювання, плюси та мінуси відкрито обговорили за круглим столом представники влади та громадські організації. В цьому році, коли було засідання при Кабінеті міністрів, було виділено 2 пілотні групи – це Хмельницька область і Одеська область, для того, щоб попробувати, яким чином я, громадські організації будуть виконувати це державне замовлення. Воно має бути конкурентно спроможним для тих державних комунальних підприємств, які сьогодні існують в нас на теренах Хмельницької області. За проектом допомогу отримали 22 особи. Саме вони потребували підтримки найбільше. Та коли починаєш допомагати, з'ясовуєш, негараздів у людей більше, ніж здається, кажуть працівники благодійного фонду. На мій погляд, все-таки територіальні центри повинні більш-менш більше співпрацювати, проводити якісь обстеження будинків, квартир, бо є все-таки певні проблеми, не завжди людина може прийти в територіальний центр, тобто треба робити такі візити на дому для того, щоб все-таки виявити ті питання, які необхідно зробити. Недержавні організації можуть надавати якісну соціальну підтримку, але потрібно створити відповідну законодавчу базу. Перші кроки до цього Україна вже зробила. Це тільки частина пілоту. Це апробація моделі на регіональному рівні. В цілому в державі це буде проходити в 4 етапи. Реформа соціальної сфери – процес непростий і тривалий, уже є напрацюванням, та сьогодні говорити про успіх ще зарано. Ви розумієте, що реформа триває, і сказати, що завтра все в нас буде готовий інструмент, і нам буде дуже легко працювати, не можна так сказати. Учасникам Хмельницької соціальної підтримки благодійники організують новорічне свято та обіцяють, що не залишать після закінчення програми. Олексій Єленков, Віталій Кривенко, інформаційний випуск.